Власне життя можна захистити тільки за допомогою зброї, вважають дніпровські активісти. Вони влаштували мирний театралізований флешмоб, щоб привернути увагу влади та громадськості до питання легалізації зброї. Ми дивимося на приклад західних країн, де вже існує легалізація зброї. Це такі країни, як США, такі країни, як Естонія, як Швейцарія. В цих країнах легалізація зброї, озброєння населення дійсно вирішило багато питань. Тобто там злочинець, примітивний приклад, злочинець, який йде на злочин, який хоче пограбувати чиюсь домівку, знає, що обов'язково у чоловіка, у людей, які знаходяться в цій домівці, є зброя, і вони в змозі себе захистити і в змозі чинити збройний опір. Активісти передали голові обласної ради Глібові Пригунову листа з проханням підтримати законопроект про цивільні зброю та боєприпаси та звернутися до керівництва держави щодо його розгляду та прийняття. Законопроект номер 1135-1 про цивільну зброю і боєприпаси був прийнятий на розгляд ради ще в 2014 році, ще 10 грудня 2014 року. Але з того часу він не розглядається і, звичайно, не приймається. Учасники флешмобу запевняють, легалізація зброї вирішить проблеми особистої безпеки і в жодному разі не призведе до зростання злочинності. Давно є оружие. Вопрос в тому, що чоловік, який хоче жити в правовому полі, щоб у нього була можливість себе захищати і щоб він мог використовувати оружие для самооборони. И чтобы потом его не судили о том, что он где-то там непонятно достал оружие, что он его использовал не по назначению. Все. Вопрос, чтобы у тебя был документ, который подтверждает, что ты можешь использовать оружие для самообороны, если на тебя нападают. Утім, більшість дніпровців не поділяє погляд активістів. Люди побоюються наслідків масового озброєння. Мне кажется, это только добавит проблем. Это, нельзя в нашей стране легализировать оружие. У нас, начнем с малого, у нас медицина вся купленная. То есть начнут покупать люди справки, покупать себе оружие. Я считаю, это плохо. У меня нет денег на оружие, поэтому, наверное, против. Я думаю, что нет. Почему? Потому что наши граждане не умеют обращаться с оружием. Я-то считаю, что оружие, оно никогда в жизни не помешает каждому человеку, потому что сейчас правоохранительная система, органы, они не могут в полном объеме, в полной мере охватить и защитить каждого гражданина Украины именно. Я считаю, что оружие давать в руки нельзя людям. Почему нельзя? Потому что каждый человек на свое рассуждение это использует. И не знаю, какая ситуация. А люди разные бывают, и психические, и уравновешенные, неуравновешенные. Я считаю, что это напрасно дают людям оружие. Тема легалізації зброї обговорюється в українському суспільстві не перший рік. Одні вважають, що це вирішить проблему злочинності на вулицях, інші, навпаки, запевняють, що з тотальним озброєнням кількість злочинів зросте. У будь-якому разі прийняття рішення щодо законопроекту про цивільні зброї та боєприпаси має бути прозорим та ґрунтуватися на потребах звичайних громадян.